Медичний центр здоров'я Медсан оголошується офіційно відкритим. У Жмеринці офіційно відкрили багатопрофільну лікувальну діагностичну клініку здоров'я Медсан. В 5 районах найближчих немає такого центру. Високотехнологічні апаратура останнього покоління, ультразвукові, звукові апарати, фахівці з вищою категорією, досвідчені, гарні умови лікування, лабораторна діагностика на височайшому рівні, на рівні європейських стандартів. Кардіолог, гастроентеролог, педіатр, ендокринолог, косметолог, гінеколог, невропатолог, лор, офтальмолог та інші спеціалісти. У Медсані працюють висококваліфіковані, досвідчені лікарі. Ми в тестовому режимі відкрились і працювали майже місяць. І ми подивилися, що є попит на деяких фахівців, тому у нас 3 кардіолога. Спочатку був один рентген, а потім вже почались інші кардіологи. Ми дивимося в гінекології, що спочатку був один гінеколог, він не справляється. Нам потрібен ще один гінеколог. І так з часом в нас набився колектив. Однією з особливостей центру здоров'я є індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Лікарі уважно вислуховують скарги, аналізують симптоми та призначають відповідне лікування. Професійність і уважність медиків Медсану допомагає знайти спільну мову з усіма пацієнтами. У результаті вони отримують якісне лікування і позбуваються своїх проблем. Людина може записатися на час, який йому зручно. Приходить, ніяких чер нема, в умовах комфорту за ручку заведуть до лікаря, доставлять в кабінет. У нас є підйомник для тих людей, які погано рухаються, яким важко на другий чи на третій поверх піднятися. Людину обслужили, назначили всі необхідні процедури, обстеження, і пояснили доступно. Все це записали і виконали, коли людині зручно, і побажали здоров'я. У клініці проводять більше 10 видів обстежень на сучасному обладнанні. А ще у центрі здоров'я своя власна інноваційна лабораторія. Ми набираємо весь спектр аналізів, і якщо ви вранці здали, у нас був забір аналізів, то ввечері ви вже отримуєте свій результат. Аналізи у нас працюють з 7:30 до 14:00 години. Ми кваліфіковані. У нас найкраще обладнання, і тому ми можемо надавати найкращі послуги. Клініка Медсан працює без вихідних та надає зручний сервіс запису на прийом. Центр здоров'я Медсан працює з 9 до 19:30 кожного дня, але в неділю ми працюємо з 10 до 14:00. Раді вас будемо бачити в нас. Бажаю здоров'я!